Для багатьох із працівників соціальної сфери слова Івана Франка «Життя людини цінне до того часу, доки людина може допомагати іншим» стали сенсом життя. У Красноармійському управлінні праці і соцзахисту населення працює близько 130 осіб. Більшість з них – це досвідчені фахівці, які присвятили цій справі 20, а то й 30 років життя. Робота соцпрацівника під силу не кожному. Для цього необхідно мати певні риси характеру. Перше – должен любити людей. Второе – социальный работник – это не просто тот бухгалтер, который перечисляет деньги, например, для того, чтобы человек мог существовать. Это и психолог, это человек, который может юридическую службу, любую юридическую консультацию оказать и, естественно, помочь в любую трудную секунду. Найбільшим структурним підрозділом у ПСЗН залишається територіальний центр. В територіальному центрі працює три відділення, які обслуговують на сьогоднішній день 800 чоловік. Ежедневно ми оказуємо більше 300 услуг. Працює в терцентрі і Олена Чернишова. Щодня вона відвідує одиноких людей літнього віку. На обслуговування у мене 15 чоловік. В наші обов'язки входить, ну, як допомога одиноким людям. Скупитися продукти, аптека, супроводження в лікарню, коли потрібна уборка. Підопічні Олени з нетерпінням очікують на її прихід. Адже вона не лише по господарству допоможе, а й вислухає, зрозуміє та підтримає. Мы очень благодарны за помощь, которую нам Лена приносит. Владимир Данилович совсем почти не слышит, поэтому мне с ним поговорить невозможно. Я кричу, а он тогда кричит, говорит, что ты кричишь? Вот, поэтому, когда Лена приходит, так я уже отвожу душу поговорить. Щодня соцпрацівникам доводиться стикатися з різними ситуаціями, допомагати всім, хто потребує участі і співчуття. І найбільша вдячність за їх нелегкий труд – це радість підопічних. У передень свого професійного свята вони заслуговують на щирі привітання. Очень хочу поздравить коллектив социальных работников, как и нашего управления, так и дома-интерната, и пенсионного фонда, и центра занятости, и фондов других социальных. Пожелать, чтобы работа спорилась, чтобы никогда не опускались руки, чтобы все было хорошо, чтобы мы несли радость людям.